Вітаю, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. І про події дня спочатку коротко. Ринок перукарні і крамниці. Чи дотримуються підприємці санітарних норм, перевіряли у Смілі, які порушення виявили інспектори. Яким чином ви здійснюєте розрахунок і видачу м'яса? Розводив розрахунок через вікно. Заради дітей їм не шкода власної крові. Черкаські студенти взяли участь у доброчинній акції. Скільки грошей вдалося зібрати і кому саме допоможуть? Вважаю, що студенти повинні долучатися до подібних акцій, так само, як і інші молоді люди. 3000 першачків чекають у вересні в черкаських школах. Як відбуватиметься зарахування і коли можна подавати документи? Батьки будуть приходити і писати заяви в коридорі. Для цього виставлені їм місця відповідно з дотриманням дистанції. Прем'єру обіцяють до завершення карантину. У драмтеатрі актори репетирують у масках, а вистави готові давати онлайн. У нас вже готові навіть три вистави, які ми могли б уже там на 20 чоловік, на 30 чоловік грати. Недотримання дистанції, відсутність розмітки та продавці без рукавичок. Такі порушення сьогодні зафіксували на центральному ринку Сміли. Перевірку проводили фахівці Смілянського міськрайонного управління Держпродспоживслужби області спільно з поліцією. Подробиці у сюжеті Тетяна Недбайло. Яким чином ви здійснюєте розрахунок і видачу м'яса? Розводив розрахунок через вікно. Працівники Держпродспоживслужби інспектують м'ясний павільйон на центральному ринку в Смілі. При вході відвідувачам обробляють руки антисептиком. Робочі місця обладнані захисними екранами. Продавці забезпечені засобами індивідуального захисту. Ми дотримуємося санітарних норм, які є по закону. Це рукавиці, маска, відстань між покупцями, дотримуємося дистанції 1,5 метра. У нас всіх сім'ї, у нас основний добуток грошей – це павільйон, в якому ми заробляємо гроші. Черкащанка Лідія Ткалич приїхала на ринок купити продукти. Каже, необхідних вимог дотримується. Я з собою ношу рукавички, в транспорті теж. А в цьому павільйоні торгують фруктами та овочами. У вас не накрита капуста, буква, будь ласка, накрийте. Добре, зараз накриваємо. Це не спіла до накрити, бо люди вибирали. А так усе накрито, дотримуємося дистанції. Так як бачите, ми в масках, забравах. Контакту, рукавички у нас там є. Продавці контролюють, щоб покупці дотримувалися дистанції. Дівчатки всі зберігають дистанцію. Дотримання норм перевіряли і в крамницях. Ось у цьому магазині на касах теж є захисні екрани. Продавці в масках і рукавичках. Кількість покупців у приміщенні не більше 12 осіб. Але на підлозі відсутня розмітка. Необхідно вам поновити маркування, крім проведення дезінфекції кожні 3 години. Вже стерлося маркування. Зауваження мені дали, щоб я розмітку зробила, я це прийняла до уваги. Дезінфекцію рук робимо. Через кожні 2 години протираємо всі лавочки. Продавців у ядках зобов'язують бути в рукавичках. Ви порушуєте правила, я прошу вас вдягніть рукавички. Інспектували і роботу перукарень. Самі ми працюємо в масках, ми використовуємо одноразові рушники, одноразові пенюари. При тому, як клієнт сідає, ми обробляємо АХД і руки, і собі руки. Такі перевірки фахівці Держпродспоживслужби із поліцією здійснюють із 9 травня, відколи дозволили роботу ринків. За цей час зафіксували 13 протоколів про адмінправопорушення, розповідає Микола Щербаков, начальник Смілянського міськрайонного управління Держпродспоживслужби області. Були оформлені протоколи і накладено штраф в сумі 2675 гривень тільки за оцей період. Але наша основна робота – це роз'яснювальна робота, не штрафувати. Це вже якщо грубі порушення і абсолютно не дотримуються люди. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Один новий випадок коронавірусу виявили на Черкащині. За останню добу про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Лариса Кошова. З її слів, загалом в області на COVID-19 захворіли 393 людини, 309 із них одужали, 16 померло. Нагадаю, перший випадок коронавірусу на Черкащині підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили в чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав і з лікарні його виписали. За даними Центру громадського здоров'я, на сьогодні в Україні зафіксували 21 905 випадків коронавірусу, із них 658 людей померло, 7995 пацієнтів одужало. За добу зафіксували 321 новий випадок. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко подав до суду на президента України Володимира Зеленського. Про це він розповів телефоном журналістам Суспільного. У заяві йдеться про стягнення з президента моральної шкоди розміром 1 гривня в зв'язку з приниженням честі, гідності та ділової репутації міського голови Черкас. Це чисто символічний позов, але я вимагаю спростувати слова про бандита. Я вважаю, що цими словами задано моральні шкоди мені посадові особи. Вважаю образливим для мене, для моїх дітей, для жителів нашого міста, які багато зверталися до мене по цьому питанню. Позовну заяву до Печерського суду міста Київ подав адвокат міського голови Денис Ципін. Печерський районний суд міста Києва розгляне позовну заяву і визнає, хто президент, а хто ні. І чи може президент України називати будь-кого в цій країні бандитом? Я вважаю, що це незаконно. У телефонній розмові з журналістами Суспільного прес-секретарка президента України Володимира Зеленського Юлія Мендель зазначила, що наразі президент не може прокоментувати ситуацію, що склалася через брак часу. Зі слів політексперта Сергія Пасічника, поведінка президента і міського голови не приклад для наслідування. Це було трошки таких не емоціях сказано. І мені здається, що все-таки якби президент держави не пасувало би такі давати оцінки. От з іншого боку, скажімо так, позиція міського голови так само зрозуміло, що з самого початку цього конфлікту вона теж була більше розрахована на піар, ніж на якісь, скажімо так, реальну підтримку. Нагадаємо, 20 травня під час прес-конференції, присвяченої річниці президентства, Володимир Зеленський назвав міського голову Черкас бандитом і звинуватив його у популізмі через те, що 30 квітня виконавчий комітет пом'якшив карантин у місті попри рішення уряду. 2800 гривень для потреб онкохворих дітей зібрали сьогодні під час доброчинної акції у обласному центрі крові. Такий захід організували студенти, розповів ініціатор проєкту Нікіта Прогунов. До неї долучилось 14 черкащан. Що їх спонукало стати донорами, дізнавалася Дар'я Шевченко. Це черкащанин Євген Кебеджі. Він чекає, аби здати кров. У донорській карті хлопця більше 10 записів. Перед початком беруть кров, щоб визначити резус, потім направляють до терапевта. Нічого не є, є позитивно. Так, справді. З донором обговорюють його самопочуття, визначають його тиск артеріальний, пульс визначається. Якщо усе добре, дають склянку чаю та печиво. Євген розповідає, що напередодні дотримувався дієти. Вирішив долучитися до акції, аби допомогти іншим. Мене знайома з роботи позвала, бо потрібна була допомога другу її або брату, я точно не пам'ятаю, кров. Я тоді здав і це було дуже цікавий досвід в моєму житті, мені сподобалось, і я таким чином хочу допомагати людям, мені здається, це гарне діло. Після проходження усіх обстежень та аналізів у Євгена беруть кров. Долучилася до акції черкащанка Світлана Сосновська. Для неї це перший досвід донорства. У мене батьки роблять. То я теж вирішила, щоб вони виздоровили, щоб їм легше стало. Перший раз це боляче, коли, а так ні. Акція зі збору грошей саме для онкохворих дітей мотивує людей бути донорами, зазначив організатор заходу Нікіта Прогунов. Ми зможемо допомогти тим, хто дійсно цього потребує в першу чергу. Я вважаю, що саме діти з онкологічними захворюваннями потребують нашої допомоги сьогодні. Тут багато як і студентів черкаських, Черкаського державного технологічного університету. Вважаю, що студенти повинні долучатися до подібних акцій, так само, як і інші молоді люди.
кожному донору за здачу крові дають компенсацію. Вони ці кошти перераховують на потреби онкохворих дітей, зазначив заступник директора Черкаського обласного центру крові Ярослав Березань. Або за кров, або за плазму. Там від 260 до 320 гривень. Людина ці гроші не бере, але потім вони кажуть, що необхідно передати, і ми передаємо на цю суму, яку вони акумулюють, туди, куди потрібно медикаменти і іграшки, будь-що. Така акція сьогодні відбувається вперше. В подальшому її планують проводити щомісяця, додав Ярослав Березань. До нас якраз звернулися активісти, щоб запровадити якийсь такий один день, що всі, хто безкоштовно, безоплатно здає компоненти, їхня плата вона переходила б на закупівлю ліків або чогось необхідного для дитячого відділення. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Прийом документів на зарахування дітей до першого класу у Черкасах розпочнеться 1 червня. Цьогоріч заклади освіти поповнить 3 тисячі першокласників. Про це Суспільному повідомив директор Департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Сергій Воронов. За його словами, обов'язковою вимогою у переліку документів є наявність довідки про щеплення. Чи готові школи до прийому батьків та коли оголосять списки про зарахування, розкаже Ірина Філенко. Бачиш, буква Ц. Цукерки, так? Цукерки. Цукерки, отут написано у нас. Отак читаємо ми з тобою. Цукерки. Світлана Гонтарева – мама першокласниці Люби. Розповідає, що до школи дівчинку готувала вдома самостійно, підготовчі курси дитина не відвідувала. Хочемо тут, в районі, тут ж, де і старші ходять. 9-ї гімназії. В школу тричі дзвонили під час карантину, але сказали нам, що тільки після закінчення карантину щось буде відомо, тому чекайте. Чекаємо. Батьки будуть приходити і писати заяви в коридорі. Для цього виставлені їм місця відповідно з дотриманням дистанції. Ось за цими двома партами батьки майбутніх першокласників писатимуть заяви на зарахування дітей до школи, розповідає директорка загальноосвітньої школи номер 26 Галина Титаренко. За її словами, цьогоріч з вересня тут планують навчати 90 першокласників. Батьки почали цікавитися вже давно, ще місяць перед цим. Ми для цього видали наказ по школі, відповідно до наказу департаменту освіти, розмістили його на сайті нашої школи, прописали для батьків порядок прийому документів до першого класу і виставили графік, відповідно до якого вони можуть зареєструватися для того, щоб принести документи. За словами директорки, до карантину раз на тиждень для майбутніх першокласників у школі проводили безкоштовні адаптаційні курси, на яких діти познайомилися із педагогами. Цьогоріч перший клас набирає вчителька Олена Середенко. Буду набирати перший клас, перший А. Набір діток іде гарно. Попередньо ми рік проводили курси підготовки майбутніх першачків. Вони були безкоштовними в нашій школі, тому більшість діток, які приходили на підготовку, більшість будуть йти і в перший клас. З 1 по 30 червня триватиме прийом документів на зарахування дітей до першого класу, розповідає директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Сергій Воронов. Цілий місяць буде йти прийомка документів і десь буквально в перших числах липня, десь 3 липня, ми вже оголосимо про зарахування дітей. Ну, власне, кожна школа оприлюднить списки дітей, які зараховані до перших класів. Дуже важливо звернути увагу на те, що батьки мають принести документи, в тому числі медичні довідки, і звертаємо увагу якраз на те, що потрібні будуть довідочки якраз про щеплення дітей, тому що в законі України про захист населення від інфекційних захворювань мова йде про зарахування дітей до дитячих закладів освіти, якими також є школи. Сергій Воронов додає, що батьки повинні принести заяву, копію свідоцтва про народження, медичну довідку 086 та підтвердження права на першочергове зарахування. Ірина Філенко, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. І про карантинні будні Черкаського драмтеатру. Нині тут відновили репетиції та готуються до прем'єри вистави, розповів директор закладу Петро Ластівка. Побачити її відвідувачі зможуть після карантину. Аби не втратити глядача, в театрі готуються до нової форми роботи, якої Тетяна Рева розкаже. При вході до театру одягає маску, всередині обробляє руки антисептиком, міряє температуру. 36,1. Чудово.
Так, артистка драми Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Олена Старцева з колегами працює другий тиждень. Відколи послабили карантин, дівчина говорить, за роботою скучила. Чекаємо, коли ці карантинні обмеження вже закінчаться і ми зможемо нормально, в нормальному режимі приймати глядачів. Два місяці ми працювали в режимі онлайн, онлайн-конференції в нас були по інтернету, тобто в звичайному такому режимі, але трохи незвичному для нас, але все ж таки маємо зараз можливість трохи перейти вже на нормальну роботу. Репетиції проводять у масках, зараз працюють над прем'єрою вистави «Пригоди в країні світлофорів». Режисер-постановник п'єси Олександр Кузьмін говорить, вистава дитяча, проте з серйозним змістом. Окрім такої небезпеки, як коронавірус, існує ще багато небезпек в нашому житті, і одна з них – це наші дороги. Вистава створюється в ігровій формі, але граючись, ми відносимося до цього дуже серйозно. Запрацювали і реквізиторські та швейні цехи театру. З цієї зеленої та сірої тканини шиють костюми. Шиємо жіночі костюми для вистави «Контрабас». У планах, розповідає режисер-постановник театру Станіслав Седакліїв, створити ще дві вистави. За твором Івана Франка «Украдене щастя» та віршами Тодося Осмачки. Робоча назва поки що «Осмачка вільний». Ось, планували ми її в травні зіграти, але коронавірус і карантин зробив свою справу, на жаль. Це така камерна вистава, поетична, жанр вистава, поетична вистава. Вона буде невеличка. Коли їх зможуть побачити глядачі, поки невідомо, каже директор Петро Ластівка. Додає, все залежить від того, коли закінчиться карантин. Два місяці грошей від продажу квитків театр не отримував. Нині вистави планують показувати через інтернет. Що для цього повинен зробити глядач, пояснює директор драмтеатру. Повинен купити квиток. Коли він купляє квиток, у нього буде доступ до цієї програми. І тоді він в певний час, ми там оголошуємо, в 19-й годині, він в 19-й годині в себе в комп'ютері включає цю програму, і в нього починається трансляція нашого, трансляція. Це не в запису ми передаємо. У нас вже готові навіть три вистави, які ми могли б уже там на 20 чоловік, на 30 чоловік грати, тому що за воду нема за що платити. Після карантину ті глядачі, що купили квиток та не потрапили на виставу через пандемію коронавірусу, зможуть прийти на виставу безкоштовно, розповів заступник директора Роман Бурлаков. Ми зможемо їх пропустити по тих самих квиточках. Але якщо людина не захоче в той самий час, чи їй буде незручно в цей час прийти на ту виставу, де вона придбала квитки, вона матиме змогу прийти на будь-яку виставу, просто на вільні місця. Тетяна Рева, Олег Куреш, новини на Суспільному, Черкаси. І наразі це всі новини. До зустрічі о 20:30.